Прозорро – веб-портал державних закупівель, покликаний спростити процедуру тендерів, починаючи від оголошення до заключення договору, адже проводиться в онлайн-режимі. Запровадили Прозорро, аби зробити торги публічними, доступними та прозорими як для підприємців, так і для пересічних громадян. Державні органи зобов'язали проводити закупівлі більш відкрито. Для цього передбачена система Прозорро, де державні органи влади мають оголошувати відкриті торги, тендери, закупівлі, вводити інформацію про ці торги і за допомогою них знаходити оптимальні варіанти, найдешевші, для того, щоб економити державні кошти. Як працює електронний майданчик держзакупівель, розбиралися разом із колегою Сергієм Альохіним. За задумом законодавця придумано для того, щоб орган, який апелює грошима, оголосив в відкритому доступі про ті чи інші закупівлі. На них мають відгукнутися підприємці, підприємства, постачальники, подати свої пропозиції. Це все на різних площадках, в загальній системі Прозорро. Є різні площадки, де можна це здійснити. Хто хоче апелювати мільйонами, в принципі, може розібратися, наняти і економістів, і юристів. Це все є доступно. Згідно законодавства, всі органи влади мають декларувати і мають подавати інформацію на публічні відкриті торги, в тому числі місцеві органи влади, як то є і Мукачівська. Щоправда, Мукачівська міська рада працює у надшвидкому режимі. Від моменту оголошення тендеру до заключення договору та його оприлюднення проходить на диво кілька хвилин. Наприклад, реконструкція системи теплопостачання модульної твердопаливної котельні ЗОШ номер 8. 1 474 000 гривень. Читаємо. 18 грудня в 15:37 відкрита тендерна документація. Опубліковано в 15:38, в 15:40 договір укладений. Пройшло 3 хвилини. 1 474 000. Серйозний захід, серйозний договір укладений за 3 хвилини. Це можливо у нормальному суспільстві? Це неможливо. Це розкрадання. Тут процентів 40 відката. Беремо другий. Капітальний ремонт приміщення Мукачівського ліцею по вулиці Пушкіна. 1 417 000. Така ж сама ситуація. 31 травня 15:02 оприлюднено, 15:06 опубліковано і в 15:07 заключений контракт. Прошу. І тут таких фактів на 8 мільйонів, це тільки я відкрив комп'ютер, за 10 хвилин подивився, що вони творять. Як перемагають у швидких тендерах, без коментарів. Дивіться, наприклад, шоколадний набір цукерки, 118, дата 20 грудня 16:12, опубліковано 16:16, договір. Скільки минут? 6 хвилин. 6 минут. Загрожа антивандальна, кілки 3 штуки з хомутом. 75 000, да? 397 штук. Пропозиція 11:16. Переможець в 11:17. Рішення, розумієш? Рішення. Договір в 11:18. Сюди. 2 минути. Можемо відкрити договор, да? Давайте. Тобто ви за 2 минути этот договор елементарно не напечатаете. Тобто є тендерна комісія, яка визначає переможця, яка повинна сісти, изучить пропозиції, на основі пропозиції визначить переможця, тоді зробити протокол рішення, закинути його і підписати договор. Це ще должен успіти постачальник туди прийти, приїхати фізично, підписати, поставити печать. Хоча згідно процедури торгів чітко визначені терміни, які відводяться на кожен етап тендеру. Так, у Законі України про публічні закупівлі, який був ухвалений у 2016 році, у статті 21 вказано: строк для подання тендерних пропозицій не може бути менше, ніж 15 днів з дня оприлюднення оголошення про процедуру відкритих торгів на веб-порталі. А за статтею 35 замовник має право укласти договір про закупівлю за результатами застосування переговорної процедури закупівлі у строк не раніше, ніж через 10 днів. На уточнення дається 3 робочі дні на подання пропозицій 2 робочих дня. І далі, знову ж таки, це має визначатися переможці, найкращі пропозиції, підписувався договір, але ніяк не хвилини. Журналісти спробували заглибитися в умови торгів і, м'яко кажучи, зустріли абсурдні формулювання. Запах і смак ковбасних виробів повинен бути властивим для даного виду виробу, а яким колір фаршу має бути властивим для конкретного виду. Від світло-рожевого до темно-червоного, без сірих плям. Консистенція еластична, нарихла, соковита. Залишається риторичним питання, чому не вказані державні стандарти, яких повинен дотримуватися постачальник продукції. Є відповідні ГОСТи держстандарту. Значить, розумієте, умови тендеру формує тендерна комісія. Як вона сформує, так воно і буде. Тобто вони можуть, хоча цим же законом про публічні закупівлі заборонено тендерним комісіям робити такі умови, щоб мішати конкуренції, але хто то перевіряє? Ми бачимо, що навіть не перевіряють мільйонні суми. Це ж ніхто не перевіряє, ніхто не робить. Як це може бути? І це не єдині факти, які залишаються без пояснення у системі Прозорро. Фрукти, овочі, горіхи для школи. Ціна вопроса така-то, так? И тут есть информация про процедуру. Разъяснение до 26.12, то есть это можно обращаться в відповідні структуры, або здесь писать через это для разъяснения. Оскарження умов до 01.01 на Новий год. Сергій Альохін виявив ще кілька зручних для органів місцевого самоврядування, чим і користуються в Мукачеві, можливостей використання системи Прозорро. До пороги, над порогою закупівлі і так далі. Є теж певний механізм. От, як приклад, до 200 тисяч гривень діє одна процедура, так? Але можливо її зробити таким чином, як ми бачимо. Зовсім недавно, дуже гарна ідея, це подарунки для наших діточок. Що роблять? Розбивають одне те саме на 2 лоти, абсолютно з однаковими цифрами, з однаковою пропозицією. Навіть, як ми зараз побачимо, навіть у нас буде однакова цифра – 4132 штуки. Так же само 4132 members штуки. Але це розбили на 2 лоти і йдуть, як вони думають, за спрощеною процедурою. Ось такий механізм теж діє багато на яких закупівлях. Ще одна особливість тендерів, у яких бере участь Мукачівська міська рада – завжди один учасник, конкуренції нема. Відповідно до цього законодавства має бути не менше 2 учасників, якщо при прямих, відкритих. Якщо при приговорній може бути 1, але замовник має не менше як за 10 днів виставити всі умови тендеру в електронному виді на сайт Прозорро. А як ми бачимо, це все робиться за 3 хвилини. Зрозуміло чому. Для того, щоб інші організації, інші підприємці не могли прийняти участь і надати якусь меншу ціну, зробити конкуренцію. Коли мова йде вже про досить великі гроші, бюджетні гроші, гроші громадські, тобто це має бути максимум відкрито, максимум доступно. Взагалі, я б, напевно, навіть порекомендував задля покращення цієї роботи. Тобто тут, як ми бачимо, досить складно, не все зрозуміло для пересічних осіб. Можливо, наша міськрада би виявила бажання створити альтернативний майданчик. Це є один день роботи, де би всі наші управління і відділи викидували тендерну документацію, документацію по закупівлям, те, що було закуплено, щоб воно було максимум прозоро, дійсно прозоро на міському рівні, щоб кожен з наших громадян зміг зайти на сторінку, скажімо, Мукачівської міської ради і ознайомитися, що планується закупити, що закупилося, щоб не було так завуальовано. Ті, хто займається дослідженням закупівель, кажуть, підприємці повинні знати, що відбуваються процедури, і звернути на це увагу. До прикладу, нещодавно на запит М-студіо про те, хто і як харчуватиме дітей, учнів, початківців та пільговиків, управління освіти відповіли – тендери ще лише будуть проводити. Ціна тендерів – близько 20 мільйонів гривень. Тож бажаючі підприємці, очевидно, ще мають час, аби взяти участь у торгах і надати найоптимальніші пропозиції. Наше Мукачівське управління освіти оголосило тендери майже на 20 мільйонів гривень. Якщо навіть врахувати, що це маржа складе 10%, то на кону немного не мало 2 мільйона гривень можливого чистого прибутку. Якщо когось цікавить, може звертатись, я думаю, може звертатись до управління освіти, можливо, їм там допоможуть в цьому розібратися. Хто не має такої змоги, нанімайте економістів, юристів, хай шукають цю інформацію в системі Прозорро. Тендера у нас йдуть до початку січня. За кожною держзакупівлею закріплена відповідальна особа, з якої рано чи пізно спитають, яким чином можна провести тендер за 2 хвилини. Як правило, це чиновники третього звена, яким треба буде певний час, або після моніторингу фінансової служби, аудиту, бувших ПРУ, пояснити це якось. Не знаю, розуміють вони чи не розуміють, але відповідати будуть вони. Тут із цього виникає вже інше питання. Де правоохоронні органи, де є наші працівники поліції. Тут же чітко є передбачена відповідальність за порушення цього. Є, по-перше, посадові злочини. Значить, члени комісії, тендерної комісії, котрі є одночасно, мають відношення до міськвиконкому, мають нести відповідальність по посадових злочинах. І плюс є у нас стаття 164/14 порушення законодавства про закупівлі адміністративного кодексу України. Прецедентів покараних осіб за проведення швидких тендерів наразі не знайшли, але це поки що. Получається, що система не працює. Влада розкрадає гроші, бідні люди залишаються ні з чим. Тендери проводять і кажуть, от у нас все прозоро. Та нічого у нас не прозоро. Я пробував, наприклад, взяти відкритий хоч один договір із цих, що за 3 хвилини заключили. Вони не відкриваються. Тобто спеціально таким чином зроблено файли, щоб ніхто не міг побачити, що ж там написано, а які умови виконання, а які там, як то потрібно виконати, терміни і так далі. Пан Володимир звернув увагу на ще один нюанс. Завершується фінансовий рік. По цих всіх тендерах повинні бути закінчені роботи. Я чомусь думаю, що процентів 60%. Ну, я не думаю, там вже по них видно, що перезаключають договори, що ніхто нічого не встиг зробити. Там тут є декілька тендерів 2 дні назад зроблено, допустимо. І термін виконання 31 грудня. Тобто фінансовий рік закінчиться, не мають зробити. Вони починають списувати гроші, розкрадати їх, а потім будуть розказувати, що вони якусь роботу роблять. Тож, можливо, питання риторичне, але чи не варто би громадянам більш активно відстоювати свої права, долучатися до участі у процедурах та вимагати відкритості та прозорості там, де вона потрібна у першу чергу?